Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Малий аграрний бізнес, він має, український, він має доступ зараз на ринки Європи? Чи ми все ж таки, здебільшого, там представлені великі компанії, крупні трейдери, які ну, роблять те, що там скуповують зерно в тій чи іншій мірі? І це, і як це сприймається в ЄС? Така, ну не монополізація, але фактично можна і так назвати це. Це дуже гарне питання, тому що на нього є дві перспективи, і я розумію, що моя відповідь, вона може прозвучати трошки штучно, але я впевнений, що вона вірна. Справа в тому, що наш малий фермер має доступ на зовнішні ринки, не лише на ринок Європейського Союзу, але не в продукції, яка в нас виробляється мільйонами тонн і великими гравцями. І це насправді завжди буде в тіні цих мільйонів тонн. Та? Тобто, коли ви подивитесь на торгову статистику, вас вона так, знаєте, як в діаграмі так жух і звужується. І оце маленьке, воно здається таким маленьким, там, наприклад, експорт яблук. Його не порівняти з експортом кукурудзи. Тобто, бо це десятки мільйонів тонн. І вам здається, що яблук виробляється мало. Але насправді це кукурудзи виробляється багато. І тому в нас є багато сегментів: органічна продукція, фрукти, овочі, різні там готова продукція, там соки, ще щось. Тобто, що продається малим середнім бізнесом. А очевидно, що такі домінантні сфери, теж така історія. Український малий фермер, який вирощує зерно, він теж бере участь в міжнародній торгівлі. Тільки зазвичай він не продає безпосередньо в Індонезію, а він продає там або на елеватор, або продає в порту, або тобто трейдеру якомусь, той вже достачає в Індонезію. Але це не означає, що він не бере участь в міжнародній торгівлі. Тому тут з різних перспектив малі фермери нормально користаються з можливостей доступу на зовнішні ринки. Тільки воно буде так перебувати в тіні того, що в нас є домінантним не з точки зору того, що це сировина, а з точки зору того, що просто цього багато виробляється. А ми можемо зараз в умовах війни піти на крок захисту нашого внутрішнього виробника і ввести, враховуючи воєнний стан, ввести якісь мита на захист товарів, які виробляються всередині країни. Проблема, а тема, про яку всі говорять. Велика кількість польської молочної продукції, сирів, йогуртів, прикордонні регіони, вам розповідати, що там відбувається. Але при цьому єдина галузь, в якій ми маємо спільну заяву українських і польських виробників, це власне молочна продукція. Парадокс. Тобто так, ми імпортуємо кінцеву продукцію, яку ми з вами споживаємо, більше з Польщі, ніж експортуємо туди. Фактично не експортуємо. Але ці дві галузі між собою співіснують таким чином, що якась сировина в стилі сухого молока йде туди, якась сировина йде сюди, тому що в нас зараз відбувається трансформація власне сировинної бази в молочці, коли відмирає поголів'я в великої рогатої худоби в домогосподарствах, тобто, грубо кажучи, в селах, в хатах менше тримають корів. Але потихеньку збільшується крупне промислове виробництво, створюються ферми якісь, бо вони більш якісне молоко дають. І на цей період це такий конгломерат. І от парадоксальна ситуація, що в 21-му році, перед війною, я розпочинав розслідування по сирах польських, по сирах в цілому імпорту, тому що з Польщі експорт ріс по 100% на рік, і ми збиралися це зупиняти. А зараз ті асоціації, які вимагали таких дій, вони говорять про те, що ні, ми повинні тримати взаємну відкритість. Тому тут теж треба сприймати динаміку і дивитися не лише на статус, а на те, до чого це приводить. Але я не знаю, як під час війни, тому що я кордон не перетинав, але до війни я багато робив там журналістських розслідувань по контрабанді. Обсяги поставок в Україну молочної продукції, там цілі бази в прикордон. Прямо біля кордону впритул. Але знову ж таки, про що ми говоримо? Про контрабанду, тобто несплату податків, якщо мало місця досить активно, і з чим ми повинні боротися на 100%.
або додаткові мити. Тобто, якщо хтось ми про все, ми про те, що є в Україні виробники молочної продукції, навколо яких держава має накрити парасольку безпеки і створити всі умови, щоб вони працювали, постачали, щоб українці купували. 100% згоден. І захистити від згоден. Польської інтервенції молочної. Навіть більш ніж на 100% згоден, але індустрія повинна цього хотіти. Треба розуміти, що тут діалог з бізнесом, він дуже важливий. Ті, кому це потрібно, от в мене там є заяви на антидемпінгові розслідування по виробникам радіаторів або по помідорах і огірках. І ми запровадимо ці обмеження з тих ринків, де нам йде шкода по огірках. Українські виробники молочки не дивіться, говорять? Я вам ще раз кажу, що я згоден з вами, але парадокс полягає в тому, що ситуація 21-го і 23-го років помінялася, тому що в 21-му році була чітка вимога індустрії закрити імпорт сирів, тому що воно зростає, а зараз індустрія говорить про те, що ми повинні зберегти вільну торгівлю молочною продукцією між Україною і Польщею, тому що це в інтересах обох індустрій. Тобто тут треба зрозуміти, що крім того, що підтримувати такі захисні заходи різного характеру, нам треба зрозуміти, чи справді бізнес цього хоче. Тобто нам потрібно часами дослуховуватись до бізнесу, і якщо вони бачать свій розвиток у відкритій економіці, підтримувати відкриту економіку. Якщо вони бачать, що конкуренція з імпортом є нездоровою і шкідливою, так само, як польські фермери. Вони ж кажуть, що все українське погане. Ти потім приходиш, теж справді все, чимось тобі завинили там не знаю, там помідори українські. Ні, не завинили. Окей, вже не все. Та, тобто далі розберемо, сири будемо забороняти в обидва боки? Ні, не будемо. Окей, теж відклали в бік. І з'ясовується, що з тих початкових вимог проблема тільки в кукурузі. Окей, якщо проблема в кукурузі, давай вирішимо по кукурузі. Те саме для мене завдання. Тобто, зазвичай, як ви кажете, парасолькою накрили і розвиваємось. Але насправді я повинен... А яка в тебе динаміка? Що тобі важливіше? Зв'язки виробничі з твоїми іноземними конкурентами і партнерами? Це ж не обов'язково антагонізм, конкурент. Вони можуть бути і партнери в чомусь. Каже, ні, мені потрібно розвивати ці зв'язки. Я хочу бути відкритим, хочу, щоб до мене звикли в світі. Та, я зараз мало продаю, але рік продам мало, два продам мало. На третій рік мене будуть знати, куплять більше, я почну розвиватися. А є справді ті, які зараз це огірки, помідори, наприклад. Вони кажуть, постійно збільшується імпорт. У нас є конкретна країна, яка там демпінгує, тому що вони продають нижче собівартість. Кажу, це з тим розберемося, це закриємо. Тобто це такий підхід, це єдиновірний. Тобто, знову ж таки, ми повертаємось до того, що чим складніша економіка, тим краще вона розвивається. Та, тому що, і тому ми повинні чітко розуміти, де і як правильно впливати заради розвитку. А ми представляємо інтереси нашого бізнесу за межами країни? Ви, окрім посади заступника міністра економіки, вищий торговий представник України. І в нас дискусія навколо роботи торгових представництв і торгових представників в світі від України, вона триває з 90-х, але результату поки що ми не бачимо. Очевидно, що тут нам є де удосконалюватись, тому що ми далекі від того спроможності, та? Тобто в плані... Чому нема досі? Питання не в статусі, тому що, знову ж таки... Питання в ефективності. Маленький приклад. Розказують люди, які займаються виробництвом дронів. Вони кажуть, в Китаї торгові представники Росії позаключали контракти з майже всіма підприємствами, які виробляють комплектуючі, на кілька років вперед. І коли наші приїжджають, щоб викупити там якусь партію комплектуючих, їм кажуть, а вибачте, в нас контракти на кілька років вперед. І це один приклад. В Сполучених Штатах, в них, здається, якщо не помиляюсь, близько 200 людей є представниками торговими по світу, які займаються виключно відстоюванням інтересів американських компаній. Вони прив'язані до посольств, і це ефективно. У нас на сьогоднішній день немає жодної такої людини, тому що свого часу, коли схвалювався закон про дипломатичну службу, в нас було прийнято рішення про таку централізацію наших посольств за кордоном. Якщо взяти американське посольство тут, то в американському, не лише в Україні, в усьому світі, то воно виглядає більше як міні-уряд,
які представлені за кордоном, бо є представник там Міноборони, є представник класичні дипломати, є окремо торгівельні, є окремо комерційні представники, є окремо представники по інтелектуальній власності. І ти спробуй зачепити якусь американську компанію тут всередині України, до тебе одразу прилітає претензія від посольства, яку запускає торговий представник. В Україні питання організації роботи посольств було централізовано. Це не означає погано, воно просто інакше організовано. І ми вкладаємо, вже ми, тато, колективно, це не лише я особисто, вкладаємо великі зусилля в те, щоб економічні відділи посольств були так само ефективними, як і ті країни, які ми можемо брати як взірець. Це ще поки що формується. Ну, ви ще в 2020 році анонсували, що запуск. На мою думку, краще все ж таки мати більше людей, які делеговані Міністерством економіки, там, або Міністерством торгівлі, економіки, торгівлі, що завгодно, тому що це інший майндсет. Та? Тобто я, як можу бути там публічною особою у владі, тобто заступником міністра, займатися міжнародними питаннями, але очевидно, що я не є класичним дипломатом. Та? Я не зможу вести там переговори про якісь суто політичні речі, так, як це веде класичний дипломат. Ну, потрібно бути в якійсь країні, знати її специфіку. Те саме стосується питань там юридичних. Та? Тобто в нас є багато міжнародних юридичних питань, там якихось правоохоронних питань і так далі. Досить часто працівні там делегати або прокуратури, або Міністерства внутрішніх справ, вони працюють в іноземних, та? Працюють тут в Україні як таким, або аграрні аташе, від Міністерства аграрної політики. В Україні їх, здається, приблизно щонайменше 10 країн, які є аграрними експортерами. Сполучені Штати, Нідерланди, Німеччина, Франція, вони мають аграрних аташе від Міністерства аграрної політики. Для того, щоб не брати приклад Міністерства економіки. Тому що це люди, які мають досвід, та? Тому що є досвід. Тобто є ваш досвід, є мій досвід. Тому ви мене запросили, а я відповідаю на запитання. Тому що це так робиться програма. Випуск, і те саме відбувається з нашою торговою політикою. Ще там Віктор Федорович Янукович прийняв рішення, що торгово-економічні місії треба ліквідувати, приєднати до посольств. З того часу у нас триває ця дискусія. Тобто, абсолютно з усією повагою до своїх колег, які мені допомагають по всьому світу, там посольство в Індії, посольство представництво при ЄС, посольство в Польщі, люди, які займаються економікою. Але я думаю, що насправді та модель, яка в нас є зараз, при ній ми досягти результатів можемо довше. Це потребує більше довше часу, ніж якби ми мали людей, які безпосередньо працюють як власне торгові представники. Так давати їх інтегрувати. Це ж зараз гроші для нашої країни. Над цим ми працюємо активно.